Ще один гарячий футбольний день потрапив в спортивну історію міста. В Івано-Франківську триває четвертий чемпіонат з міні-футболу. В одній з основних ігор Золотої ліги позмагалися команди «Гранд Корона» та «Ютім». Продовж усієї гри м'яч вперто котився лише в одні ворота. Відтак, за рахунком 6-0, гравці «Гранд Корони» обіграли своїх суперників. Ця перемога додала неабиякого азарту амбітній команді. Плануємо стати чемпіонами цього року. Хочу зазначити, що конкуренція збільшилась. Одне, що погано, один мінус – це те, що мало команд в Золотій лізі. Хотілося б більше. Але команди хороші, конкуренція збільшилась, кожна гра на вагу золота. Не падають духом і переможені ютімівці. З цієї гри почерпнуть відповідний урок, а от в наступних поєдинках виборюватимуть кращий результат, стверджує наставник команди. Адже в попередньому сезоні міського чемпіонату з міні-футболу ютім отримав бронзу. Відтак футболісти мають намір реабілітуватися в очах своїх болівальників. Плани ставимо попасти в четвірку і поборотися за медалі чемпіонату. Перш за все, хочу зараз поздоровити команду суперників, вони нас просто розбомбили. Інакшого слова не візьмеш. Понад три десятки команд змагаються на нинішньому чемпіонаті. Проявити себе виявили бажання чимало команд-новачків. Цей сезон помітний ще певними змінами. Створена золота ліга, де команди дійсно грають вже два кола, а потім ще плей-офф. Це команди без відбору. І три ліги, де проводиться відбір з команд. Попередній етап зараз якраз проходить сьомий тур попереднього етапу, а в Золотій лізі четвертий тур. І з нового року буде вже основний раунд. Команди будуть розділені на три ліги вже по кваліфікації, по рейтингу. Міський чемпіонат триватиме до березня наступного року. Представник Золотої ліги отримає путівку у фінал аматорських змагань з міні-футболу України. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на Вежі.